ти догрався, ти, Вітя. Отже, потерпілу звати Віктор Павлович Бугай. Ну, зважаючи на документи, так, але варто дочекатися підтвердження з судмедекспертизи. А що скажеш про ушкодження машини? Ну, що скажу? Основний удар прийшовся на дах, лобове скло тріснуло, а слідів крові всередині не було. Виходить, що його вбили не в машині, а десь тут неподалік, а потім скинули трупи авто у прірву. Треба все буде тут ретельно оглянути. До того ж, судячи з розташування тіла, його скинули з обриву саме в цьому місці. Іди працюй. Добре. Я до лабораторії. Слухай, може, поїдемо на роботу на твоїй машині? Ввечері корпоратив все одно довелося брати таксі. Без проблем. Як у вас з Анею останнім часом? А як у нас може бути з Анею? Розлучення – єдине правильне рішення для нас обох. Тоді у нас з'явиться шанс на нове життя, можливість побудувати нові стосунки і жити щасливо. Але треба зачекати знову. Братику, зробив усе, що міг, щоб врятувати цей шлюб. Але не вийшло. Треба жити далі. Крім того, твоє серце зайняла інша. Казала я тобі, ти не ту сестру обрав. Що збираєшся робити? Мабуть, треба з нею поговорити і розповісти про свої почуття. Вона повинна знати. Це вірне рішення. Тим більше, що у Яни з Андрієм стосунки не клеїться. Спочатку вони відклали весілля, а тепер Андрій їде у Польщу працювати. Я думаю, що це кінець їхніх стосунків. Зараз головне не гальмуй. Поговори з нею якнайшвидше. Доброго ранку всім. Привіт. Привіт. Доброго ранку. А я вирішила заскочити перед роботою, побачитись з усіма. Як справи? Дякую, все добре. Серйозно? А те, що ти зняла свою кандидатуру на виборах, нормально? Ти ж хотіла стати депутатом і раптом. Може, поясниш, що відбувається? Бо я, тобто ми всі хвилюємось. У мене все абсолютно нормально. Просто я вирішила, що на даному етапі так буде краще, і все. А, до речі, як там у Яни справи? Я чула, що вона переїжджає до Кракова, це правда? Так. На мою думку, це неправильне рішення. Вона мови не знає, не зможе влаштуватись нормально на роботу. От на що вона розраховує? На що тут незрозумілого? Після того, як вона зізналася в тому, що вона зробила і розмістила це відео, їй нелегко буде жити в Черкасах. На силікат Буді і на мрії тебе їй будуть не раді, тому що вона дуже сильно підставила родину Добровольських. Глядачі її зневажають, і вона прийняла єдине правильне рішення – поїхати жити в іншу країну, де її ніхто не знає. А я спокійно зможу продовжити політичну кар'єру і не думати про те, що мене рідна людина знову підставить. Досить. Замовкни і не смій так більше говорити про свою сестру. Вона підставила себе під удар, а тепер ще й мусить їхати з країни. Олю, чого ти кричиш на Аню? Оближ, якщо мама вважає, що це я винна, то я не буду переконувати її протилежному. Може, їй так легше жити. Передаси Яні, їй знадобиться на новому місці. Забери гроші, твоя сестра їх не візьме. Олі, що відбувається? Яні дійсно потрібні будуть гроші, поки вона влаштується на роботу. Їй же ж треба якось жити. Ти чуєш мене? Я сказала, забери гроші. І не смій більше втручатися у життя сестри. І якщо в тебе є хоч краплина совісті, візьмись нарешті за розум і живи нормальним життям. І гроші свої сюди більше не неси.
Аню! Аню, зачекай! Зажди! А що це було? Ти можеш мені пояснити? Я Олю такою ніколи не бачив. Вона так кричала на Аню, я думав, вона її вдарить. Ну, Оля взагалі останнім часом дуже змінилася. Стала холодною до Ані, проте Яні вибачає все, що б та не зробила. А це несправедливо. Думаєш? Думаю. Бо вона їй... Що? Говори. Розумієш? Всі сім'ї не ідеальні. В кожній є в шафі скелет. От і сім'я Матвієнків не виключення. То в вашій сім'ї є таємниці. Так розкажи мені. Ні. Цікаво. А на мене ображалася, коли я приховав інформацію про сина, про свою судимість. Сонечко, у тебе подвійні стандарти. Ну розкажи. Любо, іди сюди. Мама накинулась на мене, як на ворога. Я така-сяка образила бідну Анечку. Та нехай дякую, що її Анечка взагалі жива та здорова. Ти, головне, зараз не гальмуй. Поговори з нею якнайшвидше. Заходьте. Привіт. Привіт, Яна. Я хотів дещо тобі сказати. Я також, можна? По-перше, я хочу вибачитись через свою поведінку і через ті проблеми, які виникли в твоїй родині через оприлюднення мною того відео. Я не знаю, чому ти це зробила, але я зовсім не сержусь на тебе, правда? Ось це по-друге. Звільняєшся? Так. Я пишаюся тим, що працювала в цій компанії, але зараз маю піти. Настав час кардинально змінити своє життя. Тому я звільняюсь і їду з країни. З Андрієм? Так. До Кракова. Кажуть, це дуже гарне місто. Сподіваюсь, мені там сподобається. Коли плануєш повернутися? А я не казала, що повернусь. Денисе, дякую, ти був... Прощавай, Денисе. Ти був чудовим начальником і колегою. Бувай. Щасти тобі. Добрий день, дівчата, і тобі, козаче. Добрий день. Здравствуйте. Добрий день. Ось просили ознайомитись. І до завтра підписати. Так, мене попередили. І ще, я тут дещо накидав, так, кілька ідей для реклами Черкаси Силікат буду. Гляньте, куди буде вільний час. Я розумію, що в цьому відділі працюють справжні професіонали. Якщо хоча б одна з ідей буде вам до вподоби, я буду дуже радий. Ну, якщо ні, я зрозумію, переживу. Дякую, Гена. Я обов'язково знайомлюсь. Дякую. До побачення. До побачення. Угу. Ось ти де! Налякав, вибач. Нічого. Все добре. Ще вчора хотів поговорити з тобою. Часу не було. Забігався. Про що? Ти ж знаєш, що я їду. Ну, так. Угу. На каналі чутки поширюються швидше, ніж в селі. Я не про це. Марина, я хочу тобі подякувати. Ти була найкращим моїм другом. Ти єдина, хто мене розумів і хто підтримував. Що? Ну, я теж дуже рада, що у мене був такий друг, як ти.
Я проставляюсь за від'їзд на каналі. Прийдеш обов'язково. Я хочу. І що, як воно? Все нормально. Дивись, тут чітко видно сліди від протекторів. Угу. Хороший фрагмент. Можна буде з ним попрацювати. Угу. Отже, я не помилився. Це і є місце злочину. Саме тут вбили, а потім скинули в прірву Віктора Бугая. Угу. Треба взяти проби ґрунту на наявність крові. Звичайно, шанси у нас мізерні, зважаючи на те, скільки часу минуло. Але все ж таки, не зітхай. Нам треба тут все ретельно перевірити і оглянути, і будемо сподіватися, що нам пощастить. Пощастить. А вже ж. Як завжди. Я ні, бабуся була доброю, хоча й виглядала суворою. Дуже любила мене. Хотіла, аби я гарно закінчив школу. Казала, аби приносив тільки гарні оцінки зі школи. Пам'ятаю, одного разу попросив тата, аби він допоміг мені з математикою. Ну, він порозв'язував задачі. Потім бабуля прийшла з роботи. Перевірила, там море помилок. Я не видав тата. Хоча й бачив, як йому було соромно. Чого ви плачете? Чого? Я стільки всього пропустила. Я про тебе нічого не знаю. А вже нічого не виправиш. Пробач. Звільняйся. Це через ту історію з відео. Тебе хтось образив, я ж попередила. Ні, ніхто мене не ображав. Так склалися обставини. Зрозуміло. Спочатку Андрій, тепер ти. І що мені робити з своєю фортецею? Знову оголошувати кастинг на нову ведучу? Слухай, Яно, у мене чи у когось іншого є хоч якісь шанси вмовити тебе лишитися? Ні, Кароліно, я вже віднесла Денису заяву про звільнення з силікатбуду. Ясно. І заяву про звільнення з ТБ-15 так вже подала. Найближчими днями я їду з України. Що ж, треба закривати свою фортецю. Я давно планувала оновити програмну сітку. Буде гарний привід. Дякую тобі, Яно, за хорошу роботу. І щасти на новому місці. Дякую, Кароліна. Як ви просили, інформація про минуле Анни. Отже, добре вчилась в університеті. Ні з ким, крім Дениса, вона не зустрічалася. Після закінчення університету вона повернулася в Черкаси, працювала на силікатному комбінаті. Відгуки про її роботу дуже хороші. Після цього вона інколи допомагала вихідні матері в Вареничній, працювала офіціанткою. А може вона таємно з кимось зустрічалася? У лікарні після аварії хтось провідував її, крім рідних? Ти з'ясував? Так, з'ясував, але там немає нічого підозрілого. Її провідували члени родини Матвієнко, члени вашої родини, Леся Кириленко, її подруга і колега по роботі, Андрій Попович, наречений її сестри Яни. Ну і це, напевно, весь список. Так. Отже, до весілля вона була просто ангелом, а потім ні з того, ні з сього стало жадібною егоїсткою і брехухою. Не знаю, як це пояснити, але такі факти. До весілля Аня була хорошою дівчиною. На відміну від її сестри Яни, ця навпаки дуже любила веселі компанії, нічні клуби, випивку, дорогі шмотки.
До заручин з Поповичем зустрічалася з кількома чоловіками. Бурхливе особисте життя Аніної сестри мене не цікавить. Що ще? Ну, крім того, що Аня була пай-дівчинкою. Це все? Угу. Ну і про вагітність до весілля ви, напевно, знаєте. Вагітність? А коли саме? Я говорив в лікарні з медсестрою. Її звати Алла. Вона асистувала Борису Натановичу під час операції. Так. Вона сказала, що операція ускладнилась, бо на момент аварії Аня була вагітною. І в неї стався викидень через ДТП. Я думав, що це дитина Дениса. Аварія сталася дуже швидко. Після приїзду Дениса в Україну. А який строк вагітності? Не знаю. Медичної картки мені ніхто не показував, бо так робити не можна. Ну і медсестра нічого не пам'ятає. Які будуть подальші мої дії? Поки що відпочивай. Дякую. До кардіолога. У мене сьогодні плановий огляд. Чекай. Що? А чому я нічого не знаю? Я сам забув. Щойно зателефонували з лікарні і сказали, що треба прийти. І це надовго? Ні, я гадаю, що ні. Гришо, чекай. Що? Ти як себе почуваєш? Тебе нічого не турбує? Ні, тільки погода. Дуже жарко, дихати важко. Катерина Іванівна, ну чого ви так турбуєтесь? Це ж просто плановий огляд. Жанно, я знаю свого сина. І він не схожий на людину, яку турбує тільки погода. Ви склали список на закупки? Ще ні. Складіть, я передам постачальнику. Досить вже вам бігати по магазинах за дрібницями. А якщо не зробимо, то що, виженеш нас як Аню? Ти що милиш, Люба? Я? Ти б на себе подивилася. Накинулась на бідну Аню, як фурія. Що вона тобі поганого зробила? Я піду подихаю свіжим повітрям. Іди. Ну? День добрий. Дань, привіт, як справи? Привіт, тату. Все нормально, не хвилюйся. Де ти пропав? Я скоро забуду, як ти виглядаєш. Вибач, я заскочу найближчими днями до тебе. А де ти зараз? А чому ти питаєш? А в мене обідня перерва, я подумав, якщо ти поруч, так ми б прогулялись би разом, поговорили про те, про все. Ні, я зараз далеко від Вареничної і... У мене справи, я не можу говорити. Ні, не вгадав, я на зустрічі з другом. Ні, ти його не знаєш. Бувай, гарного дня. Якийсь він дивний сьогодні. Голос, наче двійку в школі отримав. Може, мені здалося? Мені дуже незручно. Через мене ти мусиш говорити татові неправду. Все нормально. Це моє рішення, і так буде краще для всіх. Ген, є справа. Треба з'ясувати, тільки акуратно. Клавдія чи Лада, як її? Вона в Черкасах чи поїхала? Ні, нічого не сталося. Я просто хочу перевірити одну свою здогадку. Зробиш? Дякую.
Якщо у тебе проблеми з нервами, то пий заспокійливе. А кидатись на дівчат не маєш права. Тим більше, що Аня прийшла з гарними намірами. Вона хотіла допомагати людям. Люба, не втручайся. Аня – моя дочка. Я говорила з нею так, як вважала за потрібне. Краще не йди капусту шинкуй. Ані мені теж рідна. Вона моя племінниця. І так розмовляти з нею не треба і ображати її. Я маю причини так з нею говорити. Добре, розкажи, я теж хочу зрозуміти. Тобі не обов'язково знати. Головне, що Аня мене зрозуміла. Олю, все моє життя ти була мені найближчою, найдорожчою людиною, з якою можна було поговорити про все. У нас не було секретів. А зараз тебе ніби підмінили. Я ж не сліпа, я бачу, що щось відбувається, тільки не знаю, що. Може, тобі потрібна допомога? Ти скажи, чим я можу допомогти? Любо, я не збираюсь тобі нічого пояснювати. Будь ласка, проходьте. Сідайте, Григорію Марковичу. Дякую. Що у вас сталося? Якісь проблеми? Та як вам сказати? Не те, що проблеми, але мене, чесно кажучи, турбує здоров'я невістки. Ми з дружиною так чекаємо на онука, а зовсім недавно в Ані стався викидень. Не знаю, що стало причиною, але це вже не перший викидень в неї. Правильно? Так. Внаслідок аварії Аня також втратила дитину. А можна дізнатися, який у неї тоді був термін? Будь ласка. Добре, зараз скажу. Дякую. Приблизно 7 тижнів. 7 тижнів. Дякую. Так, але вам не варто турбуватися. Бо перший викидень в Вані стався не через якісь патології, а внаслідок аварії. Що спровокувало другий викидень, я не знаю. Значить, 7 тижнів. Якщо дитина була зачата за 2 місяці до аварії, то вона точно не від Дениса. Він в цей час ще був у Штатах. І мені це здалося дивним. А що саме? Після аварії до мене приходив Андрій Попович, наречений Яни, Аніної сестри, і розпитував про викидень, що стався під час аварії. Але не в Ані, а в Яни. А що, Яна також була вагітна? Втім, то й справа, що ні. Андрій помилився. Андрію, класна поляна. Дякую. Слухай, ти молодець, що вирішив ризикнути і поїхати звідси. Все-таки Європа є Європа. Давай вип'ємо за те, щоб там у тебе все склалося на відмінно. Ти забув, я ж не п'ю. Вибач. Молодець. А я вип'ю. За тебе. Люди, я таки радий за вас. То коли ж весілля нарешті? Поки що ми про це не думаємо. А там влаштуємося в Кракові видумати. Маринко, тебе все добре? Так. Хочеш ще вина? Так, будь ласка. Ще, я скажу, коли стоп. Стоп. Дякую. Не знав, що ти така прихильниця червоного вина. Я його просто обожнюю. А, значить, я знаю ще один твій маленький секрет. Друзі, ми зібралися сьогодні, щоб подякувати нашим колегам Андрію Поповичу та Яні Матвієнко за сумлінну працю, професіоналізм та креативні ідеї. Давайте побажаємо їм втілення своїх талантів на новому місці. Андрію, а це невеличкий подаруночок від усіх нас. Він хоча й планувався лише для тебе, але думаю, що порадує вас обох. Дякую. Гришо. Що? Як огляд у кардіолога? Ти був у кардіолога? Угу. Ти погано себе почуваєш? Не хвилюйся, це був плановий огляд. Лікар сказав, що все в нормі.
А ти не знала, що у нього огляд? А, я думала, що у наступному місяці. Я, певно, помилилась. А що, як це загострення цієї ішемічної хвороби? Я думаю, Гриша не став би приховувати це від нас. У мене все під контролем. Його тиск, прийом ліків. Не хвилюйтеся, мам. Господи. А ти про що зі мною хотіла поговорити? Про Андрія. Андрій дуже добрий. Він розумний і чуйний. Я взагалі вважаю, що таких, як він, дуже мало. І він заслуговує на те, щоб бути щасливим. Ну так, звичайно. Андрій кохає тебе. А ти морочиш йому голову. То ти згодна виходити за нього заміж, то раптом передумала. То ти щебечеш до нього, то слухавку не береш. Я вже не можу бачити, як він страждає. Він стільки зробив для тебе. Навіть зараз. Він залишив улюблену роботу, рідне місто. Він їде в іншу країну, і все тому, що тобі так треба. Він не повинен більше страждати. Все, досить. І якщо в тебе не камінь замість серця, то ти маєш бути до нього ніжною і любити його. Яна їде з Андрієм. Так, вона принесла заяву про звільнення на підпис. Ти їй сказав? Ні, не встиг. Може, так краще. Тобто, вона сказала, що кохає Андрія? Ні, вона таке не говорила. То, може, ще не пізно? Я розумію, ситуація дивна. Яна звільняється з роботи, їде з Андрієм до Кракова. Але з іншого боку, вона так і не вийшла за нього заміж. Я не наполягаю. Ти маєш сам вирішити, що робити далі. Ден. Якби я знав, як чинити вірно. Коротше, я попросив Ярика підшукати нам хорошу квартиру. Він постарався і підшукав аж три. Нам лишається тільки вибрати, а він вже підпише договір і внесе заставу. Добре. Добре. Значить, дві квартири знаходяться прямо біля студії. Можна пішки на роботу ходити. Клас. А третя, якщо ти хочеш, у центрі. Ні, нехай буде біля студії. Так, дивимось перший варіант. Сучасна, простора квартира, але одна з кімнат прохідна. І другий варіант. Кімнати окремі, тільки маленькі. А також сучасна, євроремонт, все. І ось третя та, що в центрі. Але мені здається, вона програє першим двом. Не знаю, вирішуй сам. Тобі байдуже? Я хочу, щоб ти обирала квартиру. Щоб тобі в ній було ж затишно, щоб ти почувала там себе комфортно. Добре, я розумію.
Тобі не до цього, я сам. Андрій, мені найбільше сподобалась та, яка перша квартира. З прохідною кімнатою. Вона далеко від Вісли? Не знаю, давай подивимось. Доброго ранку всім. Снідати я не буду, тому що поспішаю на зустріч з Тимофієм. Оскільки я наїду з країни, нам потрібно переглянути формат шоу «Вроди на заводі». Ти ж так хотіла поїхати, так наполягала. А це сьогодні? Я зовсім забула, в мене все переплуталось. Що ж робити? Я відмінити зустріч з Тимофієм не можу, тому що він один день у Черкасах, і в нього дуже сильний графік. Мушу бігти. Тоді я в дитячий будинок поїду наступного разу. Вдалої вам поїздки. Дякую. З нею все ясно. Де Гриша затримався? Смачного. Це здалося дивним. А що саме? Після аварії до мене приходив Андрій Попович, наречений Яни, Аніної сестри, і розпитував про викидень, що стався під час аварії. Але не в Ані, а в Яни. А що, Яна також була вагітна? Втім, то й справа, що ні. Андрій помилився. Її провідували члени родини Матвієнків, члени вашої родини, Леся Кириленко, її подруга і колега по роботі, Андрій Попович, наречений її сестри Яни. Ось і весь список. Ну, нічого підозрілого. Аня дзвонила своїй сестрі, дзвонила також її хлопцю Андрію Поповичу. Андрій Попович? Здравствуйте. Вам телефонує Григорій Добровольський. Я хочу з вами поговорити. Ні, не по телефону. Нам треба зустрітися. Гришо, а ти куди? Ми ж снідати збиралися. Лера, мені треба терміново владнати одну справу. Скажи чесно, ти до лікаря? Тобі стало гірше? Ні. Люба, зі мною все нормально. Мені треба з'їздити по роботі, підписати папери. Я швидко. А до дитячого будинку ти з нами поїдеш? Намагатимуся. Але якщо я затримаюся, їдьте без мене. Я приїду пізніше сам. Давай. Петре, я про все дізнався. Клава звільнилась з художньої школи, планери не проводила і дрібничками жіночої роботи не торгує. Взагалі, останні дні ніхто не бачив, так що сподіваюсь, вона вже далеко від Черкас. Вітаю тебе. Та, нема за що, бувай. Привіт, Гена. Добрий день, Лесю. Ознайомилась з твоїми ідеями, деякі з них досить цікаві, особливо слоган «Збудуй своє щастя». Ти не проти, якщо ми візьмемо їх в розробку? То я двома руками за. Супер, тоді я покажу керівництво, сподіваюсь, тобі випишуть премію, і якщо в тебе будуть нові ідеї, приносимо. Добре? Да в мене ідеї вагон! Супер.
То це ви в тому скандальному відео разом з Анею. Чому ви так думаєте? Давайте не будемо гратись. Кота і мишку. Скажіть мені чесно, так чи ні? Якщо я скажу ні, ви повірите? А як довго продовжувались ваші стосунки з Анею? Чи, може, вони не припинялись? Я вгадав. Ви зустрічаєтесь і досі? Так, вона зраджувала Дениса з тобою. А дитина, яку вона втратила у тому ДТП, була від тебе? І друга дитина також. Відповідай мені! Ви не хочете запитати це у своєї невістки? Я все одно дізнаюся правду. З твоєю допомогою чи без неї? Пригощайтесь, дітки, все смачненьке. Всім вистачить. Це така чудова ідея з домашнім печивом. Дякую. Приїжджайте до нашої. І Жанну беріть з собою, в неї дуже гарний контакт з дітьми. Це добре. Вона ще напече. Сашко, Сашко, нащо ти так багато взяв? Тобі ж не можна, живіт заболить. А Гриша не дзвонив? Ні. Обіцяв приїхати. Аню. Фу, Григорій Маркович, ви мене налякали. Що я знову не так зробила? Ти зраджувала мого сина. Що? Не прикидайся, я знаю. Ти зраджувала Дениса ще до весілля. І завагітніла від іншого. Я в курсі, хто був батьком дитини. Я не розумію, це що, знову якісь плітки? Ви не повинні їм вірити. Твій коханець, Андрій Попович. Я розмовляв з ним. Він мені все розповів. В твоїх інтересах зараз сказати мені всю правду. Та Андрій, він все вигадав. Він, напевно, хоче мене підставити. Може, його Яна вмовила? Як не вгамується. Ти гадаєш, я розмовляв тільки з Андрієм. У мене ціла тека компромату на тебе. Мовчиш? Нічого сказати. Тоді я тобі скажу. Зараз телефоную Денису
Яні, Андрію, твоїй матері, хай їдуть сюди. Розмова буде дуже змістовна. Хочете правду, Григорій Маркович? Так от я вам розкажу. Насправді, мене звати Яна Матвієнко. Коли ми лежали з сестрою в лікарні, я заплатила кругленьку суму пластичному хірургу. І він зробив мені обличчя моєї сестри. І ви всі повірили, що я Аня. І Денис зі мною одружився. Ти? Нарешті. Алло, швидка допомога? Не може бути. Ви впевнені, що це Вітя? На жаль, помилки бути не може. Я думала, Вітя у відрядження поїхав. Я дзвонила йому разів 100. А потім вирішила, що він знайшов собі іншу і перестала йому дзвонити. Скажіть, Галина, а у Віктора були вороги? Вітю вбили? Ну, наразі ми розглядаємо кілька версій. Так, у нього були вороги. Останнім часом були проблеми з бізнесом. Кількох серйозних клієнтів його фірми пограбували. І вони вимагали у Віті гроші. Погрожували. А ви знаєте їхні прізвища? А ще у нього були проблеми з конкурентами. Він казав, що вони були б щасливі його позбутися. І з місцевими бандюками у нього були якісь справи. Хоча я попереджала, що це добром не закінчиться. Я... Ясно. Галину, я зателефоную вам пізніше. Дякую за співпрацю. Пізно. Вже міг її покласти. Слухавку не бере, на повідомлення не відповідає. Поводиться, як мале дитя. Григорій Марковичу, ви мене чуєте? Допоможіть хто-небудь! Григорій Марковичу, тільки допоможіть! Гріша! Будь ласка! Гріша! Гріша! Я прийшла додому, а він тут лежить. Гриша. Я швидку викликала, а її чомусь досі немає. Гриша, не чіпай його до швидкої. Синку, тренування. Гриша. О. Тільки обережно, я прошу вас, обережно. Це так жахливо. У мене досі руки тремтять. Це добре, що ти вчасно швидку викликала Аню. Ти вже вдруге врятувала Гриші життя. Врятувала?
Лікар сказав, що пульс є, значить його обов'язково врятують. І це все завдяки тобі, Аню.